Ще одна звіряча атака на наше місто, Волинський район, пошкоджило великий кратер, знаходиться за мною. 10 метрів від дому впала уламок ракети, а будинок пошкоджений. Зараз всі мешканці евакуовані. Одна жінка по дорозі похилого віку, по дорозі в шпиталь, на жаль, від травм померла. Всім надається зараз медична допомога, і ми зараз будемо робити обстеження цього будинку, і після цього буде більше інформації відносно наступних дій, що ми будемо робити із будинком, коли люди зможуть забрати свої речі. Але тим не менш ситуація вкрай складна. По місту Києву найближчим часом буде відновлено і електропостачання, і водопостачання за знижений тиск. Думаю, що декілька годин нам потрібно для того, щоб відновити електроводопостачання і